зі мною, як на привозі чи іншому. Тому я клопотав перед вами, щоб подивитися, може я щось сказав по телефону. Включай. Може щось це, я ж не в курсі. Суд буде оцінювати, розказуєш. Більш нема нічого обговорювати. Дві хвилини, ні. Ми подавали клопотання для того, щоб всі доказательства зібрані в нарушенні КПК України. І це свідчить тому, що взагалі все це діло сформировано. Ігор Валентинович, клопотання ваше щодо визнання недопустимо невказаних доказів НСРД. Суд вже розглянув і відмовив. Так, да, я знаю. Він був. Навіщо ми сьогодні теж нарушення КПК ми продовжуємо. Ігор Валентинович, ви припускаєте, що ви можете помилятися? Помилятися? Так. Звісно. Щодо кримінального процесуального кодексу. Всі ми можемо помилятися. Допускаєте, що можете помилятися кримінальним процесуальним кодексом? Всі можуть. По кримінальному процесуальному? Так, звісно. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, я краще, ніж вас знаю кримінальний? Краще, ваша честь. Так от я ще раз запевняю всіх, в сотий раз. Мені байдуже, винні ви чи ні. Байдуже. Якщо буде доведено, що ви винуваті, я призначу покарання. Якщо не винуваті, не призначу покарання. І на цьому все. І я прошу всі інсинуації з цього приводу завершити. Якщо суд не порушує кримінальний процесуальний кодекс, у мене мільйони справ, і ви для мене ніхто, і він для мене ніхто, щоб щось навмисно порушувати. Заспокойтесь всі. Суд не порушує закон. Я не говорю, почули мене? Порушує. Сідайте, будь ласка. Я не казав суд порушує. Сідайте, я казав прокурор. Сідайте, будь ласка. Зараз тільки суд все робить. Тільки суд. Люди, а що до вам смысл, я понимаю, что это, может, это и такси. Не перебивайте, неможливо зробити паузу. Ми дослідимо точно те, що каже, бажає зробити прокурор, і потім ви це зробите. Ну, вийшов у Відіополі. Я ребенок на англійському. Закінчив англійський. Зараз я беру ребенка і буду їхати. То ж, я тобі щас кажу. Я свою роботу виконую. Да.
сказал, пока не надо выходить, нет, до тех пор, ну, надо сделать ну, когда мы тогда сделаем полностью техническую документацию, когда в то время оформить, что мы знаем, у вас, вот это мы с вами, это не с вами, а вместе, потому что это у нас тут будут изменения, ну, все это свете, не объездные ароматы, ничего, чтобы вы не думали, что все равно будут терять дёк или теряются, но ведь я слышал, что ну, объединение все-таки будет. То есть, вот это я сейчас результаты складываю, а я переживаю, что потом придется, который будет, скажет, не ваши два имеют результаты. Или меня направили, скажут, а иди туда, так кем-то ты говорил. Прошу вашу честь обратить внимание, то, что в данной видеозаписи промежутке было прозвучало фраза Шибаева, то, что вы платите аренду на свое усмотрение, на вопрос, сколько платить аренду, и также заявитель озвучил, спросил, я вот сейчас дам вам десяточку, а потом еще кто-то придет попросит десяточку. Шибаев продолжил разговор и не возражал по поводу сказанного, что подтверждает. Что подтверждает? То, что Шибаев произнес такие слова. Вы не о том, о чем договорите. Да? Я еще помню, доезжает без дальше, записи. Дальше видеозапись так что вы, прокурор, не лгите сейчас. Нет, тогда слушайте меня. А вы, я слушаю вас. Да. Дальше. 13, нам были 20, ясно не перебивайте, прокурор. Я прошу прощения. Вы маете право теж після цього да. висловити свою думку, що це було. Ой, що це було. Ну, как бы,